Тож вітаю усіх, це Олекса Кроли. Нам показують новий талант. А ми невідкладно готуємося до матчу з нашим головним суперником. Ого. Дивіться, який в них бойовий склад. А в нас щось так собі бойовий. Але бій давати обов'язково треба. Так, взагалі Єрема гол має вийти. Петряк щось захандрив. Вибачай, друшляче. Ти сьогодні на заміні. Так. Морозюк. Витримає чи ні? Трохи витримає, але потім доведеться його міняти. Хто нам ще згодився? Хто у нас наліво може стати? Мудрик? Так. Ну, в принципі, ми готові. Так, форма окей. В сенсі уніформа. А от як ігрова форма, ми побачимо через 90 ігрових хвилин. В реальному часі це хвилин 20, мабуть. Це вечірня гра. Ми на своєму полі, але кажуть, що буде мокро. The crowd though are here and they are in good form. There's a right old cacophony going on. The atmosphere is terrific and kickoff is moments away. The Estadio do Dragão in Porto, distinctive in so many ways by comparison with its Lisbon rivals. And if you did just miss it, we are up and running already. Так, Лучкевич знову намагається розіграти карту високого гравця. Морозюк. Може Морозюка вийде краще. Хто-то виски вже довго там готувався. Так. Ух, як небезпечно. Прямо на кордоні штрафної, дивіться. Чи це... А, так. Це проти нас був фол. Навіщо так давати сподівання, що не зіграний ще зелений досить гравець вийде на цей м'яч.
коли навіть ветерани завжди виходять. Ну куди? Ну я ж хотів... Сурикова, бляха! Так, Кадар чомусь опинився в атакувальних редутах. Forward it goes. Has he picked it? Is it in? Sure. That's a cracking strike, and it may have stung the palms of the keeper. Morozhuk. He's putting it on the right now. What's on? Great run on the overlap here. Winton. Oops, to safety. Deftly done. And that's been levered clear. Та що ж таке? And it's been taken straight back. Marusiuk looking to run onto it. Fitz has got rid of that. Into space out wide. Oh yeah, yeah. Балиш уже не. Breaks on here. The defense can get it clear. Балич помиляється, ну що ж таке? Та ну йош ти, диви, паралельно воротам ударив. Хто це, Емерсон був? Позиційно ми виграємо, це добре. Треба спробувати додавити другому таймі, але це буде дуже складно зробити. So we're just settling back into this second half. Tight old game so far. Can that change now? Shakhtar Donetsk, with their previous result to some adept management. Yeah, he had a problem, but he was confident he had the players to fix it. And his willingness to take risks is what I liked. And that worked an absolute treat. Ты ж показывал, что побежишь, ты ёба. Sprayed out wide. Marusiuk battling down that right flank. Diving header! Brave effort. Total commitment. Яремчук краще головою грає. В сенсі. Головою як ногою. Не мозком. Who's gonna get there? От починається. Defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
deserve better. That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass. Borosiuk conjuring up some magic on the right-hand side. Borosiuk delivers. Ugh. Worth a try. Уже через себе переживаємо. Єремчук. Shakhtar Donetsk are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now. Ах ти ж. Як не влучу, а? Шепелев. Речишкин би влучив на тому місці. Та будь-хто влучив би. Second half. It is still anyone's game. 0-0. Та куди ти, йобак? Shakhtar Donetsk have plenty in the middle. They've planned to defend the aerial route and will do so with numbers. To play it through, and he's whipped it in low, and it's hoisted clear. Borosiuk delivers, looking to shoot. Та ну є, це виски. Ще пасує. Я бачу. He's made sure that that won't get through. Ух, ні з чого привезли собі небезпечну атаку і кутовий. Хто це був? Тайсон? Ну. Чомусь вони знають, що треба йти, виходить, дивіться. Вони вже атакують. Капець. Yeah, he may have snatched it down a bit, even though it was quite close. Дивіться. Все ще і накрили всі. Ще через лівий фланг ми атакували майже. Ну що ж таке? То виски. And he's onside. Well, Red, he sorted that out. Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb. Ой-ой-ой. Це вже небезпечно. Quickly. It's a loose ball. He's up shoots. Та що ж таке? Ми маємо атакувати. Truly wonderful goalkeeping. There's some activity down on the touchline. Останні секунди. Хвилини, точніше. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Яремо, біжи! Єх, ви не забили. Єбачня. Це дришлюк вже. Ще не знаю, як краще було подати. Shakhtar Donetsk are totally dominant in the middle of the park, a no way through zone. Каже, що домінують. Just 5 minutes left. Swept in. Concentration levels are very good and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Мірошниченко, давай! Та ну що ж таке? Капець! Не змогли нічого зробити. Така перевага. Нічого. І Львів у нас обох обійшов. І нас, і Шахтаря. Ну, звісно. Так, цього місяця Єремчук був зіркою. Так, швед зацікавився. Ой, я вам не сказав. Так, до речі, це не повага за Морозюка стільки давати, як хтось їм пропонував. Сян може йти. Так, бачите, яку я феру зібрався. Гроші ще і Гречишкіна. Чекайте. Ми самі зменшили. Ну. Самі зменшили. Тв. Можна продати, щоб грошей вистачило. Тоді в нас буде незрозуміло, що Лучкевич робити. Так, а швед не проти. Можна було його на Лучкевича міняти. Швед погодився на 100 тисяч зменшити за свою зарплату. Так, що це керал? Його не будемо брати. Що ж, що тоді Баланюка візьмемо? Так. І відразу з Карпатами у нас наступна гра.
Цюрика отаки хочуть. Когось іще може, ні? Так. Поки що згодні. Все не згодні. Що ж, доведеться без... Без. Що як ми... Дійсно Лучкевича віддамо. А вже нема цієї опції. Лише на початку вона була. Так, а ну ж бо... Прикинемо, якщо піде Гречишкін. Ну, Лучкевич може грати і... лише правого захисника. Більш-менш достойно. Якщо ми там вдвох будуть, тоді центр у нас лишиться вільний, на сенсі не укомплектований. Знаю, що робити. Томкінс відпадає з таким бюджетом. Навіть Бланюка не можемо собі дозволити. Лучкевич. Чому ми відразу те не поставили? На трансферний лист. Так, Морозюка знову. Ні, ну знову знущається, а? Хлопці, він коштує 10 мільйонів. Хіба я вам не сказав? Шахтар в кінці взагалі хоч дасть копійки. Що дійде до нього взагалі черга. Чотири години лишилося. Все, вже нічого не буде. Шведа ми не зможемо купити за такі. Вау, зможемо. Ага, мінуси пішли, ну нічого. Зате погляньте лише. Яку провернули? Де він тут? Заодно Карпати відразу послабили. Яку справу провернули, а?
Зараз би Степаненко не завадив. Чи вже не хоче? Ні, не з нашим бюджетом. Так, а може хтось з молоді в нас? Зможе приєднатися. Монтенегро, що за прізвище? Ні, не варто, у нас же є 1,71 річний, можна сказати. І більше нам не треба таких. О, дивіться, Цимбалюк прокачався. Поки що нам нема куди його. Так, а чому ми запорожана не можемо? Ні, ще рано, наступного сезону. Якщо що. Все, більше ніхто нічого. Так, швед, де ти швед? Вісімку дістав. Ну, в принципі, чому б і ні? А, якраз замість цього. Квістом селфиться з Бавичем. Так. Не знаю, чи добре я утнув, чи ні. Але буде набагато цікавіше. А, ну це показують, що не склалося. А Мар'ян Швед, ну, якраз ми з Карпатами граємо, якраз може вийти Лунін замість своєї колишньої команди. Точніше, замість, кажу, проти. Щось я вже заговорюсь. Так, ну тут Тутовицький. Окей, хай Пономар з цим грають. Зробимо такий хитрий маневр. Так, кузику вже нема місця. Замість Єремчука стане поки що. О, я й не подивився на склад Карпат. Хто там замість Шведа в них тепер? Але це їх однозначно послабить до, сподіваюся, приємного тренувачного рівня. Well, hello and welcome along to everyone who's joining us for our live broadcast today. We are full steam ahead for this from the gantry, but we have to report to you first up that the match itself, whilst not jeopardized by the weather, certainly may have its dynamic affected by this torrential stairway which is upon us, which has appeared almost from nowhere in the hour or so up to kickoff.
It could prove a considerable test for the officials and certainly for the players. We do have our fingers crossed that it won't affect the game itself. I'll tell you what, this could be a bit different. Чому прямо зараз не подивитись? We have terrific scenes in front of us at the Estádio do Dragão. Дивіться, гречишки відразу став старт. Стартовий склад. Там якийсь де. Не бачу. Зараз покажу, може. Не показую. Але близько не такий по силі, як швед. Ух, Булач. Скучив за голами. Так. Але ж треба ворота влучати для цього. Для початку. Ну що ви робите? Дивіться, що роблять. Курчі діти. I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. Marusiuk. Fire and the finish! Хто ж так б'є? Давай, давай! Could cross it here. And he's had a goal! Тут Тодовицький так. Та в нього я кращого очікував. Так бездарно пробити. Дощова погода. Все піче. Це заважає нам показати якусь притаманну техніку. Притаманну нам зазвичай. Швидкість не та. Найс. Що там, нам фол дали? Ну. Замінчик шведа, дивіться, як мотає. Ще він, мабуть, і пробивав, так? Абсолютно спарклинг. Його рефлекси були ультра-шарп. Що натворив? Цюрихов, так? Цюрихов, так. А, Цюрихов. Та ну що ж ти? Готується він. Sure was one in. It's good distance on it.
in once more. Danger averted for now. And he just whacks it away. He's looked long this time. Get that clear. Так. Зіграність, що капець у нас. Aimed long and direct. That is as far as they're going to go. Що ви робите? Дивіться, а? Ще не подивіться на цих йобаків. Been intercepted and that will come to nothing. Так, ну навчилися трохи контролювати м'яч. Та ну що ж таке? Я не знаю, якесь нас переслідує. Чорна смуга. Незабивання. No score in the first half. Who's ready to go for it now? Ну, тепер Матвієнко. Referee has made it pretty clear now that this is his last chance. Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref. Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those raking passes just to spread the play. Tries to dink it in. Панама. Я розумію, що важко за такої погоди на такому газоні. Фінтити, але ж... It helps available out wide. Shoots! Що роблять? Very well to get to that. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. Нарешті! Я думав, що ніколи не вийде забити. Особливо на домашньому полі. Але такої довгої розпасовки я вже давненько не пам'ятаю. У штрафному майданчику на увазі. Spezia, impressive in their last outing and brilliantly orchestrated by the manager. I think, Peter, we have to give credit where it's due. We had a problem up top and he tweaked the system to sort it out. And what I like is that he doesn't hold back. He's got that who dares win mentality. He really goes for it. Well played, he saw that coming. Треба розрядити ситуацію трохи. There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavor. Morozuk, he's got away.
That's not the cross he had in mind. Почали читати, я бачу. No, no way through there. We sit high. Forward it goes. Ну йоба. Прихопив же наче вже. Played out to the right. Who's ball? Who's going to get there? Aimed low and direct. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. Я з вас не знаю, що зроблю. Криво нога. От дивіться, Швед може і тут зіграти. Непогано так укріпилося. Пономар, з тебе сенсу взагалі нема. Чекаю, ще половину хотів поставити. Так, наш м'яч. Ось і Швед. Показує, що він. Розповідає, що він вперше прийшов в кольорах Олександрії. Так, а там Вучкевича забодали. Завалили. О, Морозюк. Ще давайте спробуємо, може, Шведа. Сподіваюся, поруч прийшли. Звідси не видно, але досить, мені здається, поруч. Перекрутив він. Я ще не знаю, скільки в нього добре крутилка працює. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Played down the flank. He's left his man. He's good for it. There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they? Капец. Going through. Peter, they have to fight the onset of desperation. That's a foul, no two ways about it. As we're talking to, I think, if it is. Дефранко, кого він там заломав? Ну, вже Шведа. Не бачу. А, Матвієнко. Що Матвієнко там робив? Так, Швед там на... Шейка, ну шейк, шейк.
Дивіться, збилися в кучу, як я не знаю. Там. Не можуть ради дати. Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really. Just a few more moments for them to hang on. Капец. Нічого не можемо зробити. Зараз небезпечно буде. Ух, Балич. Морозик дивиться вовком на нападника Карпат. Я думаю, ми вже домучили. Та... Домучили перемогу. Гречишкіна показується. Вибачай, Гречишкіна. Не буде тобі вже ні чемпіоном, ні володарем Кубка Ліги Чемпіонів. А я теж вам бажаю до хорошого дня. Так, дивіться, всі зіграли на рівні Кремшейка. Ну, він тоді мав краще пас дати. М'якушка, тільки Карпат. А, Гречишкін п'ятір. Нас усі рівно зіграли. Ого, Шахтар попав. Львів попав. Оце так свято у нас. На одне очко випереджаємо, займаємо перше місце. І наступну серію ми почнемо з гри з Рею. Що там новий знайшли? Ха-ха. Вже пів Шахтаря до нас хоче. Кіпріано. Так, Кравченко трохи старувати для прогресу якогось. Але 72 не гірше за Гречишкіна, якого ми продали. Так, Степаненко. Ти оговтався? Ні. Хоче наостанок скористуватися. Так, Шапаренко. На відріз не хоче. До нас переходити. Динамо, в принципі, віддасть за такі гроші. О, дивіться. А так він, може, і подумає. Вже 70. Ні. Іди в дупу. Виходить те саме, що і Степаненко. Швиденько. Поглянемо. Хто у нас тут вже прокачався? Так, Сатіш. Марлос хоче до нас заради цікавості. Ха, 4 мільйони плюс. Марлос. Тягніть гроші з Шахтаря.
Степанек навіть все вже поступається. Так, ще один є арсеналець цікавий. Який майже-майже трохи хоче до нас. О, наш старий знайомий. Банада не проти до нас перейти. А кого ми можемо віддати за нього? Вони всі хочуть. Крім Дришлюка і Задираки. Кузика віддати, тепер Кузику не буде місця. Це наша нам банада. Ви як ото не знаю. Так, чекайте, Караваєва тут. Де я бачу Караваєва? А, то Кабаєв був. Ну, ось Кравченка. Так, наш Наполярос. А. Я щось на хвилину подумав, що це. Наші обрані гравці. О, Вакуленко. Одним словом. Зараз це нам не треба. Так, звісно, виграти суперника. І потім коли-небудь 5 ігор підряд. Раз, закінчимо цю серію. Вона затягнулася непотрібно довжину. Бачимо Кулач, Пономар. Ха-ха! І Швед тепер на третьому місці. Усі олександрійці. Дуже добре. І, мабуть, Швед таки у Львові був. Кальвів. Так. Міг бути і в Карпатах. Але це вже не важливо. Він тепер в... Там, мабуть, у Львові. Він вже у нас. І буде забивати за нас. Вся таблиця гладорів буде. Будуть олександрійці, всіх скупимо. А на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Це був Олексій Кроли. На все добре.